На травневі вихідні, розказує головний лісничий із Яславського лісгоспу Віталій Зайчук, біля Святого озера щороку людно. На вихідні і на святкові дні близько 50-60 автомобілів легкових. І приїжджають люди з сім'ями відпочивати. Цієї весни відпочивати тут небезпечно, продовжує лісничий. Пояснює, уражені верхівковим короїдом змертвілі сосни можуть впасти будь-якої хвилини, травмувати людей чи пошкодити автівки. Допоки нещасних випадків тут не було, каже Віталій Зайчук, та дерев падає все більше. Дане насадження пошкоджено близько 50%. Просимо місцеве населення та громадян наших, які приїжджають сюди на відпочинок, утримуватись від відвідування даного місця. Дані дерева, дані насадження несуть значну небезпеку. В плані тому, що при малому пориві вітру вони можуть безконтрольовано падати, ломитися. Короїди, говорить природознавець Національного природного парку Малополісся Віктор Поліщук, протягом 3 років масово нищили сосни через кліматичні зміни. Починаючи з 16-го року, всі бачили, що це був період засухи, тоді пропадала вода не тільки там в лісі, а омілювали і озера, річки, криниці. За його словами, через падіння рівня ґрунтових вод дерева почали втрачати здатність опиратися хворобам, тому їх знищували шкідники. Та продовжує, єдиний спосіб боротьби з нашестям короїдів – вирубка хворих сосен, що на території Національного природного парку заборонено на загальнодержавному рівні. Головний лісничий із Яславського лісгоспу розповідає, не те, що вирубувати хворі дерева, а й прибрати ті, які вже впали, лісничі не мають законного права. Дана територія розташована поблизу пам'ятки природи загальнодержавного значення Святе озеро, навколо якої є прийнята захисна зона, на якій заборонені будь-які лісогосподарські заходи по проведенню догляду за лісом. Тобто ми не можемо провести прибирання цих небезпечних дерев. Олексій Більовський додає, від 2015 року звертається в профільні міністерства за дозволами почати боротьбу проти шкідників у цій зоні. В лютому цього року направили пакет документів у Міністерство захисту довкілля і природних ресурсів України та досі чекають відповіді. Лісокористувачами підготовлені всі необхідні документи та відправлені для отримання лімітів. За кілька років дана деревина повністю відімре, впаде і буде голі береги. Кандидат біологічних наук Людмила Казімірова каже, в світі відомі методи боротьби з верхівковим короїдом і іншими шкідниками, але в Україні їх не застосовують. Проблема короїду – це проблема не тільки нашого Малого Полісся чи нашої Хмельницької області, це проблема загальноукраїнська. Зрештою, це проблема ще європейська, тому що і в Польщі, і в Білорусі розроблені заходи і методи, і цілі програми боротьби з короїдом. І чому не робиться це у нас? Напевно, через хитку політичну ситуацію, оскільки вона змінюється керівники, змінюються співробітники, і відсутність, певно, фаховості. Олексій Більовський продовжує, пік нашестя короїда минув, і в останні 2 роки спалахів не фіксують. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.